Ваших відео в мережі вистачає. На несамовитих кадрах собаки та коти потребують порятунку від живолупів. Киянин Ельшан Мехтієв вирішив створити волонтерську зоополіцію. Зоополіція має виконувати всього лише одну маленьку задачу із всього того горя, яке угрожає нашим маленьким согражданам. Вона має предупредити собою преступлення проти тих, хто не може за себе постояти. Тепер за них буде стояти зоополіція. До свого проєкту засновник запрошує юристів, ветеринарів, репортерів і спортсменів. Зоополіціянтом може стати кожен охочий, але працювати треба на громадських засадах. Стаття 207 Уголовного кодексу, згідно якої будь-який громадянин, і ви, і я, повинні встановити преступника, который обижает собачку или кошечку. Ельшан розповідає, що має плани і миттєво реагувати на дзвінки волонтерів. Активісти виїздитимуть туди, де катують тварин. Это Марта. Прошу, любите жалобы. Марта, ты меня зацелуешь. Ты меня зацелуешь. У тебя задние лапки болят. У тебя артроз. Тебе нельзя на задних лапках стоять. Хорошо? Ты садись рядом с папой. Вот. А это Гуглик пришел. В офісі Ельшана Мехтієва перебувають коти та собаки, деяких він разом з іншими волонтерами врятував. Проєкт iHelpDog приходить на поміч безпритульним тваринам і сприяє їм у пошукові нового дому. Ми займаємося в першу чергу стерилізацією бездомних животних, понятно, щоб уменьшити популяцію щенків на вулиці. Вам не обов'язково бути волонтером. Вам обов'язково бути просто добрим, хорошим чоловіком. Волонтери кажуть, покинута тварина, яка знайшла новий дім, обов'язково віддячить відданістю своєму господареві. А це шкуріньовки. Вибросили, я забрав. А бублик – це один із спасенішей, ми ж їх сотнями спасаємо. Ну, тепер він вже залишиться навсегда, тому що це вже сім'я.